Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на огляді, певно, один з найголовніших Android-флагманів 2021 року – Google Pixel 6. Як бачите, він кардинально змінився, тож є про що поговорити. Давайте подивимось на нього поближче. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Якщо Pixel 4a, 5 і 5a повторювали зовнішній вигляд Pixel 4, то дизайн шістки зазнав помітних змін. Тепер Pixel неможливо сплутати із іншими Android-смартфонами. Матеріали корпусу на вищому рівні. Скляна задня кришка захищена Corning Gorilla Glass 6-го покоління та алюмінієві рамки. Смартфон захищено від вологи та пилу за стандартом IP68. А от роз'єму 3,5 мм для наушників ми в пікселях найближчим часом не побачимо. Проте сюди встановили стереодинаміки, які мають непогану якість звуку. Цьогоріч ми побачили Pixel 6 у трьох кольорах – зелений, помаранчевий та чорний. Pixel 6 отримав дисплей розміру 6,4 дюйми з матрицею AMOLED, з роздільною здатністю Full HD+, 1080x2400 пікселів та щільністю пікселів 411 ppi, високою частотою оновлення 90 Гц та підтримкою HDR10+. Його захищено Corning Gorilla Glass Victus. Яскравість дисплею на рівні 800 ніт. Екран займає близько 83% передньої панелі. Його кути не заокруглені, а більш тяжіють до прямокутних. Фронтальна камера врізана прямо в екран. Безумовно, він підтримує темну тему інтерфейсу і режим Always On Display. Новий Pixel працює на фірмовому процесорі, який побудовано на 5-нанометровому техпроцесі Google Tensor та з відеочіпом Mali-G78. Версія флеш-пам'яті UFS 3.1 і є дві конфігурації – 8128 та 8256. Сила нового процесору з архітектурою 2.2.4 не у високих балах синтетичних тестах, а в тому, що на відміну від п'ятої серії пікселя сюди повернули співпроцесор ISP, який відповідає за обчислювальну фотографію та відео. В Google зробили ставку не на синтетику та папуг, а на гетерогенні обчислення. Тобто при роботі не навантажується ізольовано конкретне ядро, а навантаження розподіляється між усіма ядрами. Таким чином Google вирішили проблему нагрівання та тротлінгу процесору при фото- та відеозйомці, що спостерігалося у Pixel 5 з архітектурою 1.1.6. Тобто все навантаження йшло на одне потужне ядро і процесор грівся. Що стосується комунікації, сюди встановили Wi-Fi модуль з підтримкою ABGN AC та також з підтримкою нового стандарту 6E. Bluetooth версії 5.2 та NFC для безконтактних розрахунків. Pixel 6 отримав підекранний сканер, але, на жаль, оптичний, а не ультразвуковий, який властивий флагманським моделям Samsung. Хоча варто визнати, що розташування сканеру зручне. Буває, що його встановлюють ближче до нижньої рамки, але в 6-ті сканер лягає прямо під палець. Pixel 6 нарешті отримав новий модуль камери на 50 мегапікселів. Сама матриця та кут огляду стали ширшими, ніж, наприклад, були у Pixel 5. Додатково він отримав ширококутну камеру на 12 мегапікселів. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів. Друзі, всім привіт! Зараз ми знімаємо відео на фронтальну камеру Pixel 6. Я увімкнув функцію розбірливе мовлення. Я так зрозумів, що це щось на кшталт активного шумозаглушення для фронтальної камери, щоб було краще чути вас, те, що ви говорите. Можете зараз почути звук. Ця функція увімкнена. І така от картинка на фронтальну камеру. Може бути зум 1 або 1.4, якщо треба трошки ближче. Але один, як на мене, доволі таки прийнятний зум. Ось така картинка на фронтальну камеру Pixel 6. Друзі, зараз відео ширококутної камери Pixel 6. Ось так це виглядає доволі плавно, стабільно, хоча я смартфон просто несу в руках. Як завжди, Pixel радує нас не тільки фотографіями, але й відеозйомкою. І, до речі, ви можете перемикатися між ширококутною і основною камерою. Зараз я знімаю на ширококутну. Ось перемикнувся на основну, а також можете на 2x зум теж одразу перемикатися. Як вам картинка на Pixel 6? Пишіть свою думку у коментарі. Сюди встановили акумулятор об'ємом 4614 мАч. З підтримкою швидкої зарядки 30 Вт, швидкої бездротової зарядки 21 Вт та реверсивної бездротової зарядки, а також USB Power Delivery 3.0.
У випадку з Pixel 6 ви точно можете розраховувати на цілий робочий день без заряджання. А можливість поповнити заряд на 50% за 30 хвилин дозволить вам завжди бути на зв'язку. За відчуттями, навіть від використання камери батарея тане не так сильно, як у попередніх пікселях. Можливо, це заслуга нового процесору. Що ж, можу сказати, що Pixel 6 вийшов гідним оновленням лінійки, свіжим подихом якого так не вистачало шанувальникам ще з часів Pixel 4. Він отримав новий дизайн, новий екран, новий процесор та нову камеру. Що ще тут можна додати? Чи сподобався вам Google Pixel 6? Пишіть свою думку у коментарях і, звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.